Всім привіт! З вами знову Тетяна. І сьогоднішній майстер-клас присвячений пошиттю одягу для ляльки Паула Рейна без використання викрійки, що робить пошиття легким, швидким, але результат буде гарним, обіцяю. Сьогодні це такий казковий двосторонній плащ. Якщо чесно, я мріяла, щоб лялька постала перед вашими очима в чобітках із такої шкіри. Разом із золотим плащем вигляд був би приголомшливий. Вдома у мене не знайшлося підходящих ниток під цю шкіру, не знайшлося підходящої підошви по кольору. Процес виробництва чобітків міг би затягнутися, а разом з ним випуск цього відео. Тому я вирішила не зволікати і зняти відео ляльки в ось таких червоно-коралових чобітках. Вони теж наче виглядають непогано, а ви напишіть в коментарях, які чобітки до цього плаща пасують більше. Для пошиття мені знадобляться, оскільки у нас плащ двосторонній, то 2 тканини, голки булавки нитки, лінійка, олівець, 2 вузькі стрічки або 2 шнурка довжиною по 25-30 см, ножиці. Я знайшла у себе вдома 2 ось таких красивих суміжних по кольору тканини, і у мене одразу виникла ідея пошити плащ-накидку з каптуром для ляльки Паула Рейна. Шитиму я таким способом вперше, тому якщо ви дивитесь цей майстер-клас, значить у мене все вийшло. А ще хочу сказати, що за даним майстер-класом можна буде пошити такий самий плащ-накидку і для інших ляльок, менших або більших, неважливо. Як розрахувати правильну величину прямокутника для іншої ляльки, дивіться далі у відео. Якщо ви шиєте теж для Паули Рейни, то візьміть відріз 31 на 57. Якщо ж ви шиєте для якоїсь іншої ляльки, то я вам покажу, як вирізати підходящий його розміру прямокутник. Ось дивіться, якщо покласти ляльку на тканину, бачите, від макушки десь до середини ікр. Ну, а ширину я взяла, дивіться, 1, 2, 3, 4. Десь 4 ляльки поміститься на таку ширину. Але я хочу зауважити, якщо ви шиєте для якоїсь іншої ляльки, і якщо вона маленька, ну, наприклад, Віра Крузелінгс, то сильно не розганяйтесь. Візьміть ширину таку, щоб на неї поміщалось, скоріш за все, 3 ляльки, а не 4, тому що ви не зможете потім тут навколо шиї зробити правильний об'єм. Для початку складемо цих 2 тканини лицевою стороною до лицевої. У цієї тканини лицевої сторони немає, вона з 2 боків однакова, а ось у цієї є. Я склала їх разом. Тепер, якщо покласти ляльку на вашу тканину, давайте я покладу її ось так з краю, щоб вам видно було. Якщо покласти ляльку на цю тканину, ось край сходиться з рівнем там, де макушка голови. І бачите, ось рівень передпліччя. Я зробила тут відмітку. Це 13 см, якщо це Паула Рейна. Якщо ви шиєте для якоїсь іншої ляльки, який прямокутник зробити, я вже вам розказала. І от якби це була лялечка Крузелінгс, то відмітку для неї я ставила би десь на ось цьому рівні. Вам потрібно поставити 2 відмітки. 13 см ось я поставила тут, і 13 см я поставила ось тут. Зараз я цих 2 тканини складу ось так вдвічі. Скріплю краї булавками. У мене ось це буде верх виробу, тут ми відмічали 13 см, а це буде низ. Мені потрібно, щоб низ виробу був трошки закруглений. Тому я знайшла вдома ось таку тарілку. І зроблю ось так. Тепер я ось це відріжу.
Ось так. Розклала тканину знову в те положення, в якому вона була. Лицева частина до лицевої. Беру стрічки. Стрічку вкладаю між прошарками тканини. І на рівні ось ці відміток, бачите? На рівні відміток прикріплюю всередину між прошарками тканини. Ось це потрібно ось так завести, щоб воно більше ніде не потрапило нам пізніше в шов. З цього боку роблю аналогічно. Ось відмітка. Прикріплюю булавкою. А саму стрічку поправляю, щоб вона ніде не заважала. Тепер нам потрібно прошити на швейній машині, починаючи звідси, ось так, і закінчуючи тут. Цю частину не прошиваємо. Будьте уважними, щоб вам в шов ніде не потрапила ось ця стрічка. Вона має попасти в шов тільки тут і ось тут. Я прошила. Після того, як прошиєте, зробіть ось тут на кутах надрізи. Ось як зробила я. І виверніть виріб. Коли вивернете виріб, добре пропрасуйте праскою ось тут. Бачите? І ось тут. Тому що, коли виріб буде готовий, ви акуратно зробити це не зможете. Тому зробіть це, будь ласка, на цьому етапі. Тепер вам потрібно взяти олівець і поставити декілька міток 13 см. Це на цьому ж рівні, що і пришита наша стрічка. Ось я поставила відмітки, відстань зверху донизу 13 см, і тепер ще можна провести пряму. Бажано зробити це не простим олівцем, а якимось швейним, який можна потім відіпрати. Ось я провела пряму, а тепер вам знадобиться голка та нитка. Заправте у голку нитку. На кінці нитки зав'яжіть міцний вузол, щоб він не розв'язався і не прослизнув між прошарками тканини. І з цього місця, там, де у нас пряма, відступіть десь майже сантиметр, можливо, тут не сантиметр, можливо, десь 8 мм. Я відступила і, починаючи звідси, починаю робити дрібні стіпки. Чим дрібніші стіпки ви робите, тим гарніші складки виходять у плаща. І так до самого кінця шиї. Я проклала швейний рядок вручну. І ось тут теж так само, не доходячи до кінця, до краю, десь 8 мм, я вивела нитку. На якому боці ви виведете нитку, не важливо взагалі. Ось бачите, з двох сторін. Тепер я знову беру голку з ниткою і знову зав'язую великий вузол. І тепер уже починаю шити з цього боку. Ось тут, де у нас хвостик нитки. Тепер починаю шити з цього боку, прокладую такий самий швейний рядок вручну, який йде паралельно ось цьому. І так само шию до кінця, і в кінці, не доходячи до краю десь декілька 5-8 мм, я залишаю хвостик нитки. У мене готово. Тепер потрібно взятися за кінці ниток з цього боку і з цього боку, і акуратно стягнути їх.
Сильно не натягуйте, допомагайте пальцями, тому що нитка може обірватися і вам прийдеться все робити спочатку. Затягнути треба по максимуму, тому ось тут вколюємо булавку. Коли затягнули нитку, намотайте її ось так, як показую я. Нитка тоді не буде розпускатись, і складки теж з нею не будуть розпускатися. І з цього боку робимо так само. Спочатку проколюємо булавкою, потім затягуємо максимально і накручуємо нитку на булавку. Затягніть максимально нитки, наскільки зможете. Тепер прошийте на швейній машині з одного краю до іншого. Коли ви будете ось тут прошивати, вибирайте довжину стіпка 1,5 мм. Тепер ось ці нитки, якими я зшивала вручну, можна видалити. Одразу хочу сказати, що в цьому місці бажано прошити декілька разів, тому що коли ви витягнете нитки, які ми прошивали вручну, то складки ослабляться, а нам потрібно, щоб вони були щільними, інакше наш плащ буде спадати з плечей. Тепер я беру тканину, складую ось таким чином. Ось так. Так, щоб шов сходився зі швом, бачите? Ось так повинно бути, щоб воно не з'їжджало. Тепер скріплюю в цьому місці булавкою. Розправляю тканину, знову скріплюю булавкою. І так до кінця. Тепер потрібно прошити на швейній машині. Я пришила. Тепер другу частину так само складаємо. Перевірте, чи зійшлися у вас шви, коли ви пришивали. Скріплюємо булавками тут. Тут. Ну і доки нам дозволяє оця тканина, ще ось тут нам вдасться це зробити. Ось цей кусочок залишиться у нас не прошитим. А тут нам потрібно теж прошити на швейній машині. Я прошила. Тепер вивертаємо на лицеву сторону. Бачите, тут не ідеально сходиться, ось чому я акцентувала увагу на те, щоб ви постарались якомога краще скласти шов до шва.
Я вибрала прошити повністю всю ділянку на цій тканині, тому що вона достатньо складна, її буде важко вручну прошивати. А цю тканину я прошию вручну. Бачите, тут ділянка у нас одна не прошита лишилась. Я загортаю тканину ось так. Скріплюю булавками. І тепер прошиваю потайним швом, починаючи звідси і до краю. Ось я взяла максимально підходящу по кольору нитку. Взяла нитку подвійну, на кінці зав'язала вузол і починаю шити. Перший раз я проколюю ось тут. Цю ниточку потрібно заховати, щоб вона не псувала вигляд. Коли шиєте потаємним швом, старайтесь прокол, ось є, дивіться, у мене тут вийшла нитка, прокол старайтесь робити на тому ж самому рівні. Не проколюйте тут чи тут. Ось зробіть це максимально на одному рівні, то це дозволить шву виглядати акуратно. Ну і таким чином я прошиваю до кінця. Ось я майже закінчила шов. Останній прокол. Тепер роблю петлю ось таку. Так, в петлі нитки мають бути однакової довжини. Затягую і ховаю нитку всередину між прошарками тканини. Трішки натягую нитку і відрізаю. Тепер розправляємо каптур. Ось. Наша річ готова. Виглядає збоку дивно, але на ляльці буде дуже красиво. Приміряємо. На кінчик каптура можна пришити якийсь помпон, китицю чи шнурочок з помпоном, теж буде красиво. Тепер я з вами прощаюсь. Як пошити подібну сукню, ви знаєте. У мене на каналі вже дуже давно є майстер-клас. І напишіть в коментарях, які чобітки вам все-таки більше подобаються. Ці не зроблені чи ці зроблені.